Вітаю вас, друзі, в новій серії подкастів, як для підписників мого Патреону, так і Ютубу. В майбутньому такі подкасти виходитимуть здебільшого на Патреоні, тому можете обрати необхідну підписку і вивчати справжню англійську мову разом зі мною. Наголошую ще раз, що це є курс розмовної мови. Для того, щоб володіти розмовною англійською мовою, ми обиратимемо справжній контент. Тобто, в основному, це буде рубрика американської графи «Dear Abby». Тобто дорога Ебі, американці звертаються до психолога за порадами, і вона намагається їм відповідати. За допомогою цієї графи ми навчимося розмовляти англійською мовою. До речі, кому цікаво, то він може у Вікіпедії переглянути більше інформації про цю круту графу «Dear Abby. Отож, нумо до нашого першого уроку, де ми навчимося розмовної англійської мови. Як ви бачите перед вами текст. Спочатку ми розберемо його по запчастинах, тобто нові слова, фрази, ідіоми і так далі. Пізніше ми його прочитаємо ще разок і обговоримо. Друзі, не лякайтеся обговорення, ви справді зможете взяти участь в обговоренні і, по суті, таким чином ви будуватимете вашу розмовну мову. Але це попереду. Спершу нам потрібно розібрати, що в нас за матеріал є. Пізніше ще разок навчимося правильно вимовляти. Можливо, нові слова для вас, можливо, для когось не зовсім нові. І далі вже обговоримо. До речі, я застосовую цю практику на своїх заняттях з вивчення англійської мови, і вона дуже класно працює, тому що більшість учнів починають розмовляти за дуже короткий час. Тому хочу і вам, мої підписники на Патреоні, і в Ютубі допомогти в плані розмовної мови. Це лише перший подкаст, їх буде багато. Слідкуйте на каналі. Отож, назва тексту звучить так: Lonely wife is ignored by husband. Я буду повільно читати, щоб ви могли навчитися вимови і побачили, як правильно читається те чи інше слово. Пізніше ми трошки додамо швидкості. Текст перекладається як самотня жінка є проігнорованою своїм чоловіком. До речі, теж раджу дослівно перекладати. Можливо, це не зовсім буде коректно з погляду граматики української мови однак нас це не цікавить. Нас цікавить англійська мова, і щоб ви знали, що означає кожне слово. Тому я, можливо, перекладатиму деколи недолуго з погляду на українську граматику, але разом з тим вам буде краще зрозуміти суть англійської граматики і англійської мови. Слово lonely. Lonely означає самотній. Якщо ви не знали, то запишіть, будь ласка, це слово. Lonely. Самотній. Wife – це дружина. І... Ігнор, діє слово to ignore це є ігнорувати, тобто самотня дружина є проігнорована ким своїм чоловіком? Ось так перекладається цей текст. Він починається саме такими словами: Dear Abby, тобто дорога Еббі, would you think a husband is in love with his wife if he never talks to her, touches her, or shows any interest in her? Чи ти б подумав? Подумала, в цьому випадку Ебі – це ніби вона, хоча це насправді не Ебі, якщо ви глянете в Вікіпедію, це її донька, там за спадковістю передається ця рубрика, але не суть. Це не те, що нам потрібно вивчити. Would you think, чи ти подумала, тобто така форма. Можете теж у розмовній мові казати: слухай, Іване, Would you think? Тобто, чи ти подумав, a husband, це є чоловік, is in love with? І тут в нас є англійська ідіома to be in love with. With, що означає бути закоханим когось. Приміром, він закоханий в неї. He is in love with her. Він закоханий в неї. Буквально перекладається, він є у любові з нею. Ну, якщо буквальний переклад. Ми перекладаємо на українську просто він закоханий, вона закохана. Отож, запам'ятайте, будь ласка, цю класну ідіому: to be in love with. Або He is in love with her. Тобто він закоханий в неї. В нашому випадку. Ми бачимо, що a husband is in love with his wife закоханий в свою дружину, і вона каже: чи ти б подумала, що чоловік є закоханий в свою дружину, if якщо he never talks to her, він ніколи не розмовляє з нею. To talk to розмовляти з кимось. Touches her, доторкається до неї, тобто немає дотиків, or shows any interest, або виявляє будь-який інтерес, цікавість до неї. Тобто, чоловік не спілкується зі своєю дружиною, не доторкається до неї і не виявляє жодного інтересу. По суті, всі слова ми з вами збагнули. Ну, слово тач це є доторкатися, відоме слово touchscreen, тобто екран дотику. Тач це є доторкатися, наприклад. I want to touch it. Мені потрібно доторкнутися дотрку... до цього. Тому, гадаю, що це слово для вас знайоме. Рухаємося далі. Наступне речення: «The worst kind of loneliness» Is the kind in marriage. Тут вона каже, що the worst. Worst це є найгірший. Це є прикметник ступ... остання ступінь порівняння слова bad Наприклад, bad – це є поганий, worst це є гірший, і the worst це є найгірший. Тому запам'ятайте це слово, що найгірший англійською це буде the worst. The worst kind. – ну… Якщо подивитися в словник, то слово «kind» означає добрий, але треба дивитися різні значення цього слова, тому що як прикметник добрий, але не зовсім це єдина ситуація, коли ми це вживаємо так. «Kind» теж може означати слово тип або рід, тобто він каже, вона каже, що найгірший тип of loneliness», «loneliness» – це є самотності, найгірший тип самотності. Щойно у нас було слово lonely, що означає самотній. Loneliness є іменник самотність. Наприклад, він самотній і він відчуває самотність. То ви скажете, що he is lonely and he feels loneliness. Пам'ятайте, що ми завжди вчимо цілі фрази, а не окремі англійські слова. Тому я намагаюся це слово одразу застосувати у фразі. І вона каже, що найбіль... найгірший тип самотності is the kind in marriage, є тип в шлюбі. Тобто найгіршу самотність ти зустрінеш саме в шлюбі. Marriage це є шлюб, подружжя, Marriage – шлюб. Далі рухаємося. What should a wife do if she feels her husband no longer cares for her? Перекладаємо. What should що слід a wife, дружині, do робити if she feels, якщо вона почувається, почуває себе, або відчуває, що в цьому випадку? Відчуває, що її чоловік no longer. No longer перекладається як «більше не». Тобто, запам'ятайте оце слово сполучення як більше не». Приміром, я більше не вивчаю англійської, я більше не роблю те чи інше. То ми завжди будемо казати no longer. Тобто, коли її чоловік більше не to care, це діє слово дбати, for, дбати про неї. Тобто, що робити дружині, якщо її чоловік... Якщо вона відчуває, що її чоловік більше не дбає про неї. Тому з цього речення я би хотів, щоб ви запам'ятали найголовніше це no longer і вживали це слово, але пізніше ми його застосуємо. Рухаємося далі. We have been married five years. Ми вже одружені як 5 років, тобто ми є одружені впродовж 5 років. Тут іде перфектний час, однак перфектний час вимагає такого досконального пояснення, можливо, в якомусь з уроків ми про це порозмовляємо. Поки що тут такого глобального нічого немає, щоб глибоко обговорювати. Наступне речення. The first two years were difficult. Перші два роки були складними. Difficult – складні. Складний, складна, складне, складні. В англійській мові все так простіше, ніж у нас в українській. And things haven't gotten better. І речі або справи, слово things можна перекласти як і справи. How are things, як твої справи, тому в цьому випадку ми скажемо теж справи, не стали, haven't, не стали або не стають кращими. Тобто пройшло е, два роки і нічого на краще не відбулося. Gotten better взагалі, to get better це є ставати краще. Наприклад, хтось захворів, і ви кажете, he gets better, йому стає краще. Самі слова краще можна замінити на слово worse, те слово, яке ми щойно. З вами вивчили, ми вивчили слово worst найгірше, а є слово worse, гірший. Тобто йому стає гірше, he gets worse, йому стає гірше, he gets better, йому стає краще. Тому запам'ятайте оце, по суті, цю ідіому: що to get better це ставати стає краще. Або get gets worse стає гірше. What, would counseling help? Чи консультація б допомогла? Тобто, швидше за все, вона має на увазі, чи якщо б ми звернулися за консультацією, за порадою, чи це б допомогло? І далі вона каже I'm ready to leave, я готова піти, тобто я готова залишити його, я готова залишити свого чоловіка. Тобто вона вже на порозі. І далі вона підписана як Confused in Pennsylvania. тобто спантеличена в Пенсільванії. Тобто слово confused to confuse і спантеличувати, збивати спантелику, яке часто полюбляю казати. Ось якось так. Отож, ми з вами розібрали слова. Сподіваюся, що ви де потрібно було натиснули паузу, якщо встигали записувати, то супер. Записали всі необхідні моменти. І зараз ми ще разок прочитаємо цей текст, після чого ми обговоримо. І ви спробуєте вголос давати відповіді на запитання, які я вам поставлю. Отож, увага: lonely wife is ignored by husband. Dear Abby, would you think a husband is in love with his wife if he never talks to her? Touches her or shows any interest in her? The worst kind of loneliness is the kind in marriage. What should a wife do if she feels her husband no longer cares for her? We have been married five years. The first two years were difficult and things haven't gotten better. Would counseling help? I'm ready to leave. Confused in Pennsylvania. Супер. Тепер рухаємося з вами безпосередньо до обговорення нашого тексту. Отож, я ставлю вам запитання, після чого я очікую від вас відповіді ствердної або заперечної відповіді в голос, повної відповіді. Тобто, сказати просто так чи ні, нам не підходить. Наприклад, я питаю вас, що вона зробила, і ви кажете, вона зробила те й те. Вона любила його, так, вона його любила. Тому повна відповідь. Нічого страшного, якщо ви дасте неправильну відповідь, тут проблеми немає. Після цього ви прослухаєте мою відповідь правильно і пізніше, наприклад, коли ви прослуховуватимете цей подкаст в друге чи втретє, що я власне рекомендую вам робити для того, щоб гарно закарбувати цю інформацію, ви зможете давати правильні відповіді. Отож. Уявимо собі, що ім'я цієї жінки, всі вони є анонімами, тому ми не знаємо справжнє ім'я. назвемо її Рейчел. Тобто, нехай буде її ім'я Рейчел. І, відповідно, все це відбувається саме з нею. Питання. What is her name? What is her, name? her name is Rachel. Now, guys, I don't speak any Ukrainian. So we have to speak only English because we want to study English. So forget about Ukrainian, speak English only. So her name is Rachel. Yeah, that's right. Her name is Rachel. Is she a wife? Is she a wife? Yeah. She is a wife. Yes, she is a wife. Is she a happy wife? No, she is not happy. She is not a happy wife. She is a lonely wife. As you see, lonely wife is ignored by husband. She is a lonely wife. She is not a happy wife. She is a lonely wife. So she asks, Would you think um, a husband is in love with his wife if he never talks to her, touches her, or shows any interest in her? Well, why is she lonely? Why is she a lonely wife? Because she is ignored by her husband. She is a lonely wife because she is ignored by her husband. She is ignored by her husband. Very good. Let's move on. Is Rachel in love with him? Is she in love with him? Yes, Rachel is in love with him. Rachel is in love with her husband. That's right, she is in love with him. Is he in love with her? No, or we don't know. Maybe no. He is not in love with her. She is in love with him. Rachel is in love with her husband. But her husband is not in love with Rachel. She loves him. He doesn't love her. Or we don't know. Does he talk to her? No, he doesn't talk to her. He doesn't or does not talk to her. Does Rachel talk to him? Yes, she talks to him. She wants to talk to him. She talks to him. But he does not talk to her. She talks to him, but he does not talk to her. Does he touch her? No. He doesn't touch her. He doesn't touch her. Does she want him to touch her? Yes. She wants him to touch her. That's right. She wants him to touch her. Who doesn't talk to Rachel? Yeah, you don't know his name, but uh, we can call him Alan well, who doesn't talk to rachel? alan doesn't talk to rachel. does alan show any interest in rachel? no, alan doesn't show any interest in rachel. he doesn't show any interest in her at all? Does Alan show little interest in her? No, Alan doesn't show little interest in her. He doesn't show any interest in her. That's right. He doesn't show little interest, he doesn't show any interest in her. The worst kind of loneliness is the kind in marriage. Well, what is the worst kind of loneliness? Yeah, in marriage. The worst kind of loneliness is in marriage. That's right. Is this the best kind of loneliness? No. This is not the best kind of loneliness. This is the worst kind of loneliness. The worst kind of loneliness. Is the worst kind of loneliness in friendship? Friendship. When two people are friends. Friendship. No, the worst kind of loneliness is not in friendship. The worst kind of loneliness is the kind in marriage. In marriage. Well, let's move on. She says, What should a wife do if she feels her husband no longer cares for her? Does Alan care for Rachel? no alan does not care for rachel he doesn't care for her now does she care for him she cares for him she loves him she is in love with him she loves him very much but he does not care for her well she says we have been married five years the first two years were difficult and things haven't gotten better how long have they been married they have been married five years have they been married a year only? No, they haven't been married a year only. They have been married five years. Have they been married ten years? No, they haven't been married ten years. They have been married five years. Five years. Who has been married for five years? Rachel and Alan have been married for five years how were the first two years for them they were difficult the first two years were difficult yeah they were difficult say that out loud they were difficult. Were the first two years happy for them? No, the first two years were not happy for them. The first two years were difficult for them. How were the last three years for them? The last three years were difficult for them. The first two years were difficult, and the last three years were difficult. Their whole marriage was difficult. It was a difficult time. She says, and things haven't gotten better. How things gotten better? No things haven't gotten better. Nothing better. How things gotten worse? Yes, exactly. Things have gotten Worse, not better. What is Rachel ready to do, as you know? Because you know that. She is ready to leave. Rachel is ready to leave. She says, I'm ready to leave. I'm confused. Well, she is ready to leave. Is she ready to stay her whole life with Alan? No way. She's not ready to stay her whole life with him. She is ready to leave. She is ready to say goodbye. That's right. She is ready to leave. Rachel is ready to leave. She's not ready to live with him. Oh, she is ready to live with him, but she is ready to leave. That's right. She is ready to leave. Who is confused? Rachel is confused. Why is Rachel confused? She is confused because her husband is not in love with her anymore. That's why she's confused. Very good. That's it. Тепер трошечки з мовою поспілкуємося українською. Ось так ми з вами, друзі, будемо вчитися спілкуватися англійською. Слухайте кілька разів. Прочитайте, запишіть цей текст. Я його залишу в описі, щоб ви могли скопіювати вкласти собі в... Блокнот, в нотатки, куди вам зручно, тому що таких текстів буде дуже багато, і за допомогою них ми з вами навчимося вільно володіти англійською мовою. Це я вам гарантую. Тобто я взяв перший такий за складністю вінде середній. Однак разом з тим можете його пропрацювати. Якщо ви початківець, то не хвилюйтеся. Ви теж отримаєте певний контент суто для вас. Там буде дуже проста англійська мова. Однак, поки що я так більш налаштований для тих людей на тих людей, в яких є певна база, тому що. Помітив, що велика кількість підписників саме з таким рівнем. До речі, хто хоче вивчати англійську з нуля, він може придбати мій платний пакет це і відеоуроки, вся інформація є в описі під цим відео. Якщо ви хочете вивчити англійську з нуля до бази, ви це можете зробити з допомогою відеоуроків, уроків, які я розробив. Тому, якщо надумаєте, або пишіть, або дійте згідно інструкції під цим відео. Також я би хотів щиро подякувати своїм патронам, які підтримують мій канал. Мені дуже приємно і вам, Олександр Башняков, щиро дякую, теж вам сер Біл, щиро вдячний за підтримку, і Микола Співак. Всім вам трьом своїм патронам. Я дякую. І, звичайно, що ви маєте доступ до цього контенту швидше, ніж усі підписники. Тому, якщо ви ще не підписалися на мій канал, можете не гаючи часу це зробити. Там внизу є кнопка Клацайте або не проґавити жодне відео, ставте лайк і знову ж наголошую на тому, що цей ролик, цей подкаст потрібно прослуховувати не лише раз, а можливо кілька разів, щоб ви вивчили всі нові фрази, слова і так далі. Зустрінемося в наступному подкасті. Бувайте!